Ну, що стосується діяльності Гройсмана. Гройсман сам дав оцінку діяльності свою, коли фактично визнав, що підняті тарифи призведуть до кризи неплатежів. Приховано це в красиву обгортку, яка називається у нас «Платіть комунальні послуги на виплат». Це означає, що це фактично визнання того, що тарифи були підняті необґрунтовано. Це означає, що і уряд вже визнає, що буде криза неплатежів. Немає у людей грошей, щоб це платити.